Значит, товарищи, я еще раз повторяю, вы заезжаете в 30-километровую зону, значит, в зону, где вы когда-то проживали. Значит, навещать могилы погибших своих, там, близких родственников, знакомых и тому подобное. Значит, еще раз повторяю, значит, пребывание в зоне не более 4-5 часов. Значит, поэтому прошу вас всех, всех, пожалуйста, до единого, кто заехал автобусом сейчас в зону, заезжает, 3-4 часа вечера, чтобы были все до единого здесь. Чтобы были в отношении спиртных напитков, предупреждаю. Значит, зона, которую завозить, распивать спиртные напитки категорически запрещено. Значит, за провоз спиртных напитков, за появление в пьяном виде наказывается согласно закона в установленном порядке. Вывозить из зоны, заходить в дома не положено. У меня до вас есть такая одна невеличкая просьба. Можно забрать из своих детей фотокарточки? А почему? Они же в комнате. Батьков и матьков нас есть. Фотокарточки, чого ж нельзя забрать? На кого ж мы будем дивиться? Ничего с собой из зоны домашнего, которое было там у вас в обиходе, не вывозить. Потому что ну, оно будет все... Вам же занесено в мусорный ящик. Все, счастливо вам доехать. Сдайте все паспорта. Собери паспорта. Давай, и сюда. Не соберите паспорта. Соберите паспорта, выпишем пропуск на председатель совета по выезду из зоны, паспорта получите все до единого. Надя, давай. Все поедете, люди, не переживайте, никто не останется. Так, вместо кого вы? Бабич? Евстрашенко Елена Петровна. Добре, добре. Комар Ольга Никитична. Яремчук Надежда Николаевна. Я. Бондар Мария Васильевна. Я. Урупа Надежда Фоминична. Есть. Урупа Иван Дмитрович. Я за его. Добре, добре, добре. А де він? Рябченко Василина Трофимовна. Я. Бабич Анна Ивановна. Я. Урупа Василина Ивановна. Я. Добре, добре. Рябченко Евфросия Викторовна. Я. Мария Степановна. А ваша як? Рябченко. Велике спасибо, що не забуваєте нас хоч на день победи. От. Велике вам спасибо. А ви давно здесь живете? З прошлого года. Із октября місяця. Здрасте. Здрасте. Приїздом. Приїздом, спасибо. А ви самі перейшли сюди? Самі. Самі переїхали. Самі переїхали. От бачите, живуть люди, а то не пускають, головно 5 часов таки, щоб побули. Приїхали, слава Богу, сієм, пашем, робимо все. Все хорошо, дуже є здоров'я, медицина приїжджає нас перевіряти. І нормальне давлення, нормальне серце, все хорошо. Отак. Ну, я поглядаю тебе кинем. Так я не знаю, чи поїдемо чи ні. Поїдете, поїдете. Все хорошо буде. Да, це так хорошо, ваш приїзд, так люди радіють нами, а ми їм. Не треба було робити і не треба було, щоб це таке є. Як не було атомної станції, був воздух хороший, все чистенько. А зараз, звісно, весь воздух запорчений, тому що і зробили таке горе. І ми ще до цього зриву було воно, тому що зірвалося, так ми нанюхались до цього ще. Бо була і риба дохла, все чистенько, бо ми тут жили, так бачили. А зараз наше правительство не хоче за нами заботитися. Як тільки приїжджають сюди, говорять, вас будуть зараз виселять. Оце мені такий розговор. А за селя за нас не хочуть, тому що це треба забота, треба привозити і продукту, треба заботитися все чистенько, треба дещо перемандірувати людям. От через це нас вони не хочуть заселяти. Вони повинні, лучше дадуть гроші, да, без ніякої заботи. От таке вони хочуть. Ламов'ю посадили нас, да і все. Надо все. Нет хазяїна, і все. Нема кому заботитися за нас.
Не хочуть братися. Чого Білорусі є у Бранському районі, кажуть усі, щоб більше радіації, як у нас було. У нас взагалі тут золоте дно. Так там і переорують землю з першого дня, так там і людей заботиться, і колхози поворочуються. А тут ніхто не хоче братися. Все. І чи це Білорусі наші поля парала? Там, з того боку, і з того боку. Білорусі парала, наші, а наша Україна не хочуть. Не хочуть кармани набивати, грошима не хочуть і все, не хочуть заботитися. Отак ми живемо через те. І через те нас і не пускають. От не рішили, да не рішили. Що можна рішати? І скільки можна рішати? Як учені виступають, ми ж теж слідкуємо по телевізору, по за кожною передачею. Так значить і телевізор бреше, і газета бреше. Всі брешуть тоді. Тож нам вкрай ніжно робити, що саме, щоб серце України, щоб всій Росії, щоб кормити всю Росію. От. І вони сьогодні вже її так обосрали, так грубо вражає, щоб цими станціями, що калакарні хати, що атомна станція стоїть. Це ж, поймите, що всю Україну, що у цих атомних станціях за те. А кому це сказати треба? А це вже діло ваше. Партії правительства. У нас є власть. Є Горбачов, є там академіки. Я держу, щоб повернутися нам додому на свою сторону, на нашу рідну свою землю. І з цим знамена. Тому що ми туди його забрали, назад привезли. І ми його стільки будемо возити, поки ми його назад не привеземо на свою родину і на свою рідну свою землю. Розрешите мені від імені бюро Чорнобильського районного комітету партії і сполкома районного совету народних депутатів поздравити вас всіх з праздником Победы, пожелати вам всім мира, щастя, здоров'я, благополучия вам і всім вашим близьким. Торжественный митинг, посвященный Дню Победы, объявляю открытым. Мы пришли сегодня, 9 травня, в День Перемоги, чтобы шанувати память наших односельчан, воинов, которые загинули в роки войны с фашистской Німеччиною. Артющенко Александр Леонтьевич, Артющенко Тарас Матвеевич, Бабич Иван Дементьевич, Безношенко Иван Григорьевич, Безношенко Иван Никитович, Беленник Михаил Иванович, Бондар Андрей Арсентьевич, Бондар Андрей Яковлевич, Бондар Василий Иванович, Бондар Василий Петрович, Бондар Василий Тимофеевич, Бондар Виктор Тимофеевич, Безносенко Иван Емельянович. Ми теж трохи грамотні. От послухаємо по телевізору, що кожен хоче на родину. Із Америки так пускають, я туди пускають. А ми які преступники, чи що ж у нас не пускають на родину, скажіть? Ми це преступники. Приїхали живі. Отак і ті є. Приїдуть і будуть жити. І нехай пройде году, два, нехай три, все одно вони поворочуються сюди. Нехай як не пускають, все одно поворочуються. І навіть по телевізору виступали і казали, пожалуйста, відпустіть нас на родину. Хай молоді живуть, де хочуть, а старі люди такі, що їм треба дожити вже. А ми вдома. Нам треба старим людям п'єч і груба, да не шо? На котла для того сидіти. Прошлого зиму я в Лук'яновці, так? У Кухвайці, у Бітих Валенках, у штанах, у кусті, під батьким одеялом, той калоші скидала. Оце так я зимувала. Оце так я... І колотить? Да, під батьким одеялом, Кухвайка, Біті Валенки. Оце так я і не нагрівалась. А як і грілка. А я теж. А тут красота? Бо я вдома? Красота. Бо я вдома. А тепер у раю. Я вдома. От і все. Яку раю живе? І ми вдома, і нас отюля ніхто не вижене, і не виселить. Хіба розстрілюють тут, так зроблять ямку, да розстріляють, да поставлять чорного пам'ятника, наче в хатині. І ну, нас із села не вивезуть. Ми ж помагали, а тепер нас і зробили старцями. Не собі, не людям не даємо вже нічого, тому що куди ми вже? Щоб государство привезли. Так же не можна. Якби заселили нас, тут без ноби було. Одиво в нас молочарка, ми несемо молоко, і несемо. Уранці несемо, і здаємо. І телятку яшкові годуємо, і здаємо, і свинку.
А зараз нічого, що ми государству зараз допомагаємо? Ми государство тягнемо вже, щоб нам допомагали. А якби вони заселили нас, було б усе знову. І пропадає все. Ніхто не заботиться, нікому не треба. А государству не треба допомагати. Тільки гроші набивають і все. Кармани набивають, так. Да. Ще й хвалиться. Коли ці радіації хоча б в 6 ще теглася. Щоб їм там роботи було у тому Чорнобилі, да на Прип'яті. Щоб ще були понабивати. А то ще мало понабивали. А що зробили? А нічого. З вугла в угол ходить, а роботи ніякої нема. Молодежі у Чорнобилі вся працює, а старі валяються дезра. Дезра. Це і все. В Лук'яновці я зимувала. Так. Слабай, слабай, слаба. Вже мені кажуть, там ті люди. А що, доїздила супаріша в раті і набралася. Та каже, вже не житом цілу зиму. А я в березні місяці везуть мене, у мене там ще внуки є, везуть дітки мене на мою родину. Я приїхала, слава Богу, очунила, і в Білорусі їздила на картошку, на переборку. Ну, а роботи баба їздила. Да. І спивала ще там. Бачите, які в нас возили? 75 років бабі. Да. 80 за всім. Наші батьки завоювали її, ми тут копали землю, орали, коровками орали, землю цю содержали, а сьогодні чого ми не можемо тут? Давайте людей додому, давайте додому людей, давайте. Щоб землі не пустували. Давайте, бо нельзя дивитися на ці поля, нельзя дивитися на ці поля, щоб поля пустують. Та пускай, пускай тут кіно, що люди всі додому, і зробили таку чорноту в сені. І важливо, щоб така чорнота в сені була, щоб зелено було, як воно було, щоб так і було. Ми всі хочемо додому, пожалуйста, як можна будемо додому добиратися. Треба, щоб Білорусі пахала, а ми щоб оце плутались по світу. От поворювали наші сільські поля. І тут усі поля. Через леса, ну додому і все. Треба додому їхати, хай як хочеш. Ніякого нічого. Бачите, як гарно, що людей багато. Треба, щоб усіх вернули в село. І всі б хорошенько жили, встановлювали б хазяйство, були б ми в настроєнні і прожили б довше. Так, ті там мучаться, ті тут мучаться і так, живемо не у маяк. Thank you.